Ми рекомендуємо подавати вже зараз, використовувати додаток застосунок «Дія». По-перше, це інформація про сам об'єкт, який зазнав ушкоджень, його площу, місце знаходження, зазначити дату та орієнтовний час настання цієї події, описати самі ушкодження, ну, бажано подати фото та відеофіксацію цих ушкоджень. Таке повідомлення можна також подати через портал «Дія», якщо немає застосунку, або ж через скористатися послугами Центру надання адміністративних послуг. Органи місцевого самоврядування будуть створювати комісію, скажімо так, для оцінки цих збитків. Буде обстежуватися майно, оцінюватися і складатися акт відповідний. От. Це як буде видаватися людям на руки, і відповідно вони вже, це буде як підставою для прийняття рішення про компенсацію.